Thank you.
Добрий вечір, шановні друзі. Ми раді вітати всіх вас у Львівській національній філармонії. Триває фестиваль «Наша Бахіана», що присвячений постаті видатного генія Йоганна Себастьяна Баха. Сьогодні другий фестивальний день. Всього їх буде три, і, напевно, це число не випадкове, адже для Баха дуже важливою була числова символіка взагалі і символіка числа 3 як символу трійці і взагалі важливого числа для християнства. І сьогодні ця символіка також певним чином буде представлена, адже на сцені завжди буде по 3 музиканти, для вас звучатимуть тріо видатних композиторів 20-21 століття. Ну, а єдиним сольним твором сьогоднішньої програми, що щойно прозвучав для вас у виконанні Андрія Павлова, стала знаменита чакона ре мінор із партити для скрипки соло. Це один із найвідоміших творів Баха. Це один із його найтрагічніших творів, який багато дослідників пов'язують із смертю його першої коханої дружини Марії Барбари, чий дуже швидкий і ранній відхід вразив Баха. В цій музиці можна почути, як людина проходить декілька станів від безмежної скорботи через прийняття до певної відради і просвітлення. Сучасний данський письменник Пітер Хьок так сказав про чакону. Це такий спосіб життя, коли смерть весь час поряд, а проте завжди багато сил, енергії і співчуття. Мені здається, що і ці слова, і музика Баха надзвичайно резонують із станом кожного із нас сьогодні. Ну, а ми вирушаємо у подорож тріо композиторів 20-го та 21-го століття. Ім'я першого з них – чеського композитора Ервіна Шульгофа – було у забутті дуже багато років, як свого часу і ім'я Баха. Ервін Шульгоф був учнем Дворжака і Дебюсі, другом композиторів Берга та Веберна, а ще він був дуже великим експериментатором. Він одним із перших композиторів почав вводити в академічні твори джазові елементи. Він за 30 років до знаменитого твору 4.33 Джона Кейджа написав твір, який складається цілком лише із пауз. Ну, а його еротична соната, написана у далекому 1919 році, напевно, і сьогодні дуже епатувала би публіку. Але сьогодні звучатиме інший твір, а саме концертіно для флейти, альта і контрабаса Ервіна Шульгофа. На сцені Андрій Чоп – альт, Назарій Стець – контрабас та Наталія Кожушко-Максимів – флейта.
продовжує наш концерт твір сучасного угорського композитора Дьордя Куртага. Куртаг – це справжній класик ХХ століття. Нещодавно йому виповнилося 97 років, і він не просто композитор. Він інтелектуал, він поліглот, він піаніст, а ще він блискучий знавець літератури і палкий шанувальник ігор. Ігор зі звуками, формами, тембрами та стилями. Його творчість – це перетин найрізноманітніших музичних традицій від доби відродження до сьогодення. І, звісно, і творчості Баха там знайшлося місце. Серед творів відомого циклу ігри Куртага є твори, присвячені Баху. А ще він є автором блискучих транскрипцій бахівських творів для фортепіано у 4 роки, які він майже 70 років сам виконував на сцені разом із своєю дружиною Мартою. Сьогодні ж для вас прозвучать багателі для флейти, контрабаса і фортепіано Дьордя Куртага. На сцені Назарій Стець – контрабас, Наталія Кожушко-Максимів – флейта та Мирослав Драган – фортепіано.
Продовжує наш концерт твір ще одного угорського композитора Ернё Дохнányi. Для вас прозвучить його ранній твір «Серенада для струнного тріо», під час написання якого Дохнányi, напевно, надихався також раннім твором із такою ж назвою Людвіга ван Бетховена. Дохнányi для частин своєї серенади використав досить традиційні жанри, такі як марш, романс та скерцо, як і Бетховен, але збагатив музику угорськими національними мотивами та додав романтичного концертного блиску. Отже, Ернё Дохнányi, серенада для скрипки, альта і віолончелі, опус 10, у п'яти частинах, марш, романс, скерцо, тема з варіаціями та рондо. На сцені Ігор Завгородній – скрипка, Андрій Чоп – альт та Оксана Литвиненко – віолончель.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
На завершення нашого концерту прозвучить написаний у 2022 році твір сучасного українського композитора Юрія Ланюка «Тріо для скрипки, альта і віолончелі». У ньому слові було життя, і життя було світло людей. Мені здається, що дуже символічно, що другий день фестивалю, присвяченого Йоганну Себастьяну Баху, великому композитору-християнину, завершує твір, натхненний одними із перших рядків Євангелія від Іоанна. Ще до існування світу було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Той, хто був Словом, був з Богом споконвіку. Все було створено через Нього, і ніщо не було створене без Нього. В ньому було життя, і воно було світлом для людей. Світло сяє в пітьмі, і темрява не здолала світла. Юрій Ланюк. Тріо для скрипки, альта і віолончелі. У ньому слові було життя, і життя було світло людей. На сцені Андрій Павлов – скрипка, Устим Жук – альт та Оксана Литвиненко – віолончель. Thank you.